На годиннику 19:30. До позиції спецпризначенців «Омега» ще за 20 кілометрів. Дорога веде повз понівечені населені пункти, де досі залишаються жити люди. За кермом 34-річний водій на псевдостажер. У цивільному житті був слюсарем, автомеханіком. Я повинен доставити бойову групу в пункт призначення, тобто без загальних їхніх там пошкоджень і безпечно. Це найосновніше. В принципі, в основному ми рухаємося на бронеавтомобілях, певний клас захисту у них присутній. І в принципі, там артилерійські обстріли чи мінометні, вони не повинні би були завдати шкоди ні автомобілю, ні особовому складу, який в ньому знаходиться. Те, що я водій, це не означає, що я не вмію стріляти там, чи наприклад, гранату кидати. На даному напрямку ми вмикаємо РЕБ тільки на певному відрізку дороги, який зазначений небезпечним в плані використання FPV-дронів противником. Поруч сидить побратим стажера, 29-річний старший офіцер на псевдо Шева. Вмію багато що робити. На Мавіках літав, працював з Джавеліном, працював на мінометі 60-му. З різного виду озброєння працював так само. Одразу після закінчення школи в 2013 році Шева проходив строкову службу в Криму, а після – в Мелітополі. Пам'ятаєте події анексії Криму? Так, пам'ятаю. Було трошки страшно. Але... Страшно чим самим? Не знав, що робити і куди бігти. Ті якось там були налаштовані за «Руський мір», так званий тоді, Криму маю на увазі. І не знали ми своєї подальшої долі, що з нами буде. На позиції заїжджаємо вже у сутінках. Просуватися потрібно вкрай швидко, аби не засікли ворожі дрони. За 3 кілометри від ворога військовослужбовці Центру спецпризначення «Омега» Нацгвардії України на позиціях перебувають цілодобово. Тут облаштували побут та мають всю необхідну техніку, аби знищувати окупанта. Зокрема, «Мавіки» запускають як вдень та вночі, аби виявляти та ліквідовувати техніку та особовий склад окупанта. 28-річний командир групи на псевдотуха розповідає, на цій позиції вони в основному працюють з дронами «Мавіками». Його побратими якраз готують їх до запуску. В нас взагалі основні завдання цими дронами – це патрулювання, типу виявляти переміщення, розміщення якогось особового складу, їхні пересування типу на позиціях. От зараз бачите, на самому екрані видно посадку і підбиту техніку. Буквально пару днів тому підбили. Це під час ворожого штурму. З піхотою пробували, але FPV-шки, як кажуть, їх задусили. Якщо бліндаж, можна скинути термобар. Якщо це піхота десь там просто перебігає від позиції до позиції, то більше треба щось осколочне. ВОГ-17, щось такого плану. Вибираємо, чіпляємо і він несе. В них більше теж тих самих крил. Вони постійно використовують і орлани, зали, хоча наші зараз їх дуже навчилися досить непогано збивати за рахунок FPV-дронів. Але все одно в них і того вистачає. Десь зі сторони Маріупольки, тобто цієї дороги, за якою я слідкую, десь рухалась техніка. Збільшилась кількість РЕБів, частоти, це все еволюціонує, і війна рухається кожні півроку, все змінюється. Дуже. Що було рік тому, я пам'ятаю, я спокійно Мавіком міг залітати на 18-19 кілометрів, зараз 8-9, це вже тяжко. Все, можемо летіти. І ось виставляю.
О! Є. Дуже подобається, особливо, коли ти дивишся, що він ворог кудись іде, ти за ним слідкуєш і дивишся, куди він заходить, і зависаєш в повітрі, і під час того, як ти завис, коригуєш на нього FPV. Зимою далеко не полетиш, тому що швидше батарея розряджається, літом дуже перегрівається, якщо довго висіти, раз за разом літати, виліт за вилітом. У мене таке нараз було, що він просто тако був інтенсивний, ну, бій, треба було бігом-бігом, четвертий-п'ятий виліт, раз за разом батареї поміняли, полетіли, і він просто впав в воду і все. Один мотор згорів, і він впав. Вплив погоди дуже важливий, через те, що якщо сильний вітер, його тяжко тримати на плаву, щоб він зависав у повітрі, весь час треба крутитися. Він з тепловізійним і дуже добре видно вночі ворога і будь-яке пересування. Вночі краще видно силует і як людина рухається, бо в день, коли ти працюєш, він може сховатися за деревом і дуже його не видно. А вночі дуже все прекрасно видно, любі рухи. План, що там, все вийшло злетіти? Так, ти чудово повітря. Зразу в режимі тютюн? Так. Окей. Супер, стрім включив? Так. Супер, тобі. Коли ти в відкритому полі, в тебе може попасти що завгодно і коли завгодно. Ти просто жива мішень. Поки військовослужбовці запускають дрони-мавіки, їхні побратими, 32-річний Палестина та 25-річний Циган, перевіряють готовність до роботи переносного протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». Комплекс призначений для враження ворожої техніки противника, а також низьколітаючих об'єктів з відносно невеликою швидкістю руху. Тобто дальність його польоту від 50 метрів, дальність польоту ракети до 4,5 кілометрів. Можна працювати як вдень, так і вночі. Швидкість максимальна ракети 300 метрів за секунду. Ми при враженні вибору цілі вибираємо об'єкт, який коштує мінімум 1050 доларів по виробництву, щоб ракета дешевша була, аніж ціль. Так, вставляємо батарею. Перед тим, як починати роботу. Взагалі час підготовки самого пульта керування, самого комплексу «Джевеліна» – 30 секунд. Але щоб з виходом одразу на позицію, від початку, як помітчено ворожу техніку, до 2 хвилин. Йде вистріл, ракета вилітає і далі все. В принципі, це ми залишаємо, це вже нам не потрібно, ми з нього нічого більше не зможемо зробити. Нас цікавить тільки пускова установка. Угу, угу. Це вона йде як багаторазова. Доки ракета долетить до цілі, це буде приблизно 19 секунд. У нас є достатньо часу, щоб пробігти вже за цей час більше 100 метрів. Вага комплексу 22,5 кілограми. Нам це вже не важко, нам це звично. І ми з такою вагою вже в своїх бронежилетах і бігаємо, і нормативи здаємо. Проходимо свої внутрішні Олімпійські ігри. Палестина пояснює, на цих позиціях «Джавелін» ще не застосовували. Тут зручніше працювати з дронами. До того ж, ворог змінив тактику. Замість важкої броньованої техніки заходить живою силою. В степах, в нетрудній місцевості працювати легше з таким вогневим засобом. Тобто, мовно кажучи, Запорізька область зручна для роботи? Так, більш зручна. Вона зручна як для FPV-дронів, як для пілотів літати, так само і навіть для артилерії вона зручна. Але зараз окупанти так не сунуть технікою, так як вони вирішили для себе тактику. М'ясо закиданням. Малими піхотними групами. Тобто, відповідно, вони платять живими росіянами. Військовослужбовці Центру спецпризначення «Омега» кажуть, опановують усі види озброєння, аби підміняти один одного. Ми максимально універсальні. Все, що можемо, чим можемо, тим допомагаємо. І все, що можемо, робимо, так кажуть. Що в наших силах. Вилітає.
Поки є хвилинка між вильотами «Мавіків», військовослужбовці швидко готують вечерю. Чоловіки хизуються, харчуються тут повноцінно. Кажуть, таку розкіш не всі собі можуть дозволити на позиціях. А що найбільше любите отак приготувати? Міїну, вона саме швидше готується. Але є, якщо є час і можливість, то можна і гречку зварити, і картоплі підсмажити. Майже як вдома. Все так по-домашньому виходить. Кидаємо позиції військовослужбовців Центру спецпризначення «Омега» під звуки вибухів, як і завжди. Пересуваємося вночі, аби ворог не поцілив дронами.